Привіт Україно! Коротенький відеоогляд нашого клапана для розвантаження бігбегів виробництва Delif. Посилання на клапан я залишу в описі, тому що конструкція проста, але і ціна теж достатньо прийнятна на такий виріб. Хто пам'ятає, ми в минулих відео за це говорили, що плануємо придбати такий клапан, тому що на цей рік хочемо по максимуму розвантажити свої спини. Шляхом закупівлі добри в бігбегах і будемо працювати саме з бігбегами. Але зрозуміло, що бігбег тонна, навіть 500-700 кілограмів, а всівалочку ж треба це якось діло регулювати. Робити саморобними не налаштовані були, простіше замовити і купити було у Деліфа. Конструкція проста, в принципі, всім знайома, розмір труби десь, ну, 150, напевно, може навіть, ну, да, десь, так, десь 150. Висота теж достатньо невелика. Мається такі резинові зачіпи, які виходить, як. На площину рівненько ставимо бігбех на, зверху над, надягаємо, воно робить отвір, заходить клапан в біг-бег, а потім вже ними буде триматися. Тобто це ж зроблено для того, щоб при вході в біг-бег вони угибаються резинові, оці е, такі крильця, скажімо так, а потім будуть тримати в мішку ваш клапан. Знизу у нас тут дві такі заслінки є. Ось такого типу вони баранчиком тут тримаються, зажимаються, щоб не сипалося нічого, коли вам не треба. Я так розумію. І ось одна половинка відчиняється, якщо що. Ну, я думаю, в принципі, для СЗшки, для маленьких бачків однієї половинки відкривання буде достатньо, тому що якщо через 150-й отвір дві половини, ну, зараз я спробую відкрити однією рукою. ну, зараз. Фокус. Ні, фокус не вдасться. Не відкриється це зараз однією рукою, але ну, за кадром відкривав, перевіряв, все як би в нормі було, все відкривалося. І все. І завантажують сівалочку, розвантажують біг-бег без питань. Ну я думаю, в принципі, дві заслонки, як відкривати, це якщо там розкидач у когось є там, на тонну, там, або так прорізали, або з клапаном, якщо не буде вміщатися по об'єму. Так що, така справа. Ми йдемо у шляху до спощення, спрощення, полегшення своєї роботи в полі, шляхом власне, придбання такого клапана, що, в принципі, рекомендую вам, якщо ви лінитесь таку штучку зробити своїми руками. Так що, якось так. Кунделів, делів і клапан повинен теж бути делів, Якби все з іменем повинно бути, так би мовити. Ну, все, на цьому все. Вже покажемо його в роботі, нікуди не дінеться. По факту, ну, думаю, тижня через 2-3. Так, по погоді. Та ні, напевно, все-таки майже місяць. Ще щось я <смеш> спішу вже в поле, ще ранувато. Сьогодні тільки 23 лютого, тому ще рано. Так що, так, От. дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.